Не хотів йти до школи, а щоб про прогуни дізналися, вигадав цілу історію. Придумав по пути эту историю, потом позвонила своей подруге и сказала... Какую историю ты придумал? Что меня украли, посадили в машину и увезли в какой-то сарай. Так 12-річний підліток у Мирнограді викрав себе сам и прилякав родину та школу. На вуха поставив сотню правоохоронців. В 10 часов позвонила его знакомая девочка, я говорю, что тетя Таня украли Пашу, типа того. Вот так вот. Я начала звонить мужу, всем там, учительнице. Не было в школе. Через сколько его нашли? Там довольно-таки быстро, в течение часа его нашли. Отрабатывались все игровые клубы, которые, возможно, интернет-заведения, где, возможно, времяпрепровождения юных лиц. Школяр просто йшов вулицею додому. Поліцейського натовпу, побаченого під будинком, аж ніяк не очікував і злякався. За жарт сина на батьків склали адмінпротокол про невиконання ними обов'язків щодо виховання дитини. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Вісті.